Доброго дня, шановні! Ось мої квіти, які принесли на подарунок на день народження мені. І ви знаєте, букет великий, відро там таке велике. І я кожен раз так от просуну палець, помацаю. Сире, не поливати не треба. Ну, немає теплиці ще, щоб його розсаджувати. Думаю, я розсажу все-таки, їх розсажу, тому що це клубніві бігонії. Вони дуже гарні, але і що я побачила, дивлюся, ця квіточка щось похилилася. Я туди, ну вологи. Я тоді цю гілочку відсунула, аж вона, дивіться. Бачите? Ось вони, напевно, для продажу. Бачите? Так їх проливають, чи там пропитують, я не знаю що. Але подивіться, що вона. Ось. І я туди знову, що як кажуть, руку. Ну так, тут не видно гарно, але тут теж. Ой-ой-ой, бачите, не покажу все-таки. Опа, бачите? Ось. Що робиться? Ось при вас відірвалося, бо я туди ще руку не сунула, так тільки взяла. І... Ну, ці бегонії простояли 2-3 тижні. Бачите? І думаю, ну, треба їх щось не поливати. Ну, як не поливати? Треба поливати. Аж вони, оце, бачите, треба їх зараз розтавосити, розібрати. Це вже буде нова робота мені. Розділити, поставити в окремі горшки, в окремі відра. Зараз буду вивчати, яку землю любить, як там, що там, і ділити, і спасати, бо мені шкода, подивіться. Я ще не знаю, чи живцями можна її розмножувати, чи ні. То порадьте, будь ласка. Чи це я думаю, що якраз цибулькові, чи клубні, як картопелька, клубні. От ця бегонія, бо вона не ця вічно цвітуча. От. Так що будете мати час, бажання, порадьте, що далі робити. Бувайте здорові!